Все-таки це ще не та незалежна Україна, якої ми з вами хотіли. І щоб вона стала такою, щоб ми нарешті почали оті реформи, про які так багато говориться, а вони не робляться. Щоб нарешті добробут прийшов у кожну хату. Щоб нарешті мова, культура, духовність українська високо цінувалася, а не далі була потоптаною. Для цього нам потрібно з вами дуже добре, справді, я казаю вам, драч, подумати.